царській палаті, а межі бидляти у пустині, у яскині треба всім то знати. У пустині, у яскині треба всім то знати, що то Божа іста. Марія пречиста і рождає, і питає його, як невіста. І рождає, і питає його, як невіста. На руках тримає і синьки співає. Це могучим Спасителем його називає. Все могучим Спасителем його називає. Мовить люляй сину, я тебе. Правосуде, де хто з вірних буде, хай зі мною пред тобою стануть усі люди, хай зі мною пред тобою стануть усі люди, щоб тебе молити. Тебе просити, щоб ти дав нам в своїм царстві повік віків жити, щоб ти дав нам в своїм царстві повік віків жити.